ce ni ne mătărte mâi. Da o cujmete ili șviștal nâs, ien iugădiv la iulai, udestem ponte mei dorte mei, niec ce ni ne mătărte mâi. Таємніча, що ленвиржіда на добиття коловними скидчики виловили липта нашила це гіжіс Лідія Даніловна Чов'юрова. Іона двірмисили шілан яса мукад яска цорлавни. Йона асли спили шилад яс вірмис чуштини єн біаань. Кыж вонін колі силантала дар єн югитса колямщань. А каштивлени єн біану в баба асиниджна. Сої талун силен пам'ятли комі культура ширинин шісний рит. Єнне за родітеля смішо оцелено куджівоч з медвели гажа, медвели лошід, медшуам і шіленкові асволни, і мортівші спожі свіштанися, або самим концерт, да, ваді, або самим шуам, кшомка, о, от, Лідія Даніла Асича, муджет коджу, шонс, я, кені, став слова, сна, окота, опеткалене, кучам Лідія Даніловна морт. І от та чужа та мика і смі бочтим не вона, от січем се же. Щураз се м'ян волене комікультура Шорінен, езіш воїн чужа щулен проєкт воли. І се тиш оце мов се м'я бочтиштим, ме возі, ме дорстане сувтисне, і от є каце каштиш там, корс чужа Лідія Даніловна, корс я лоїс німала на, а німала на нас я лоїс сразу, но зе в ригит кежле. От югчон десь от талнем, Тори тезу, та у не маски гашки і бара озлана. Но шлен квясен ловасне. Іжва пелен пелезніча, міча ж міча пелезніча, міча пелезніча, міча ж міча пелезніча, міча пелезніча. Муртит лов'язечеч, кучеч мурце каштила, кучеч нюман муш єдан, сіес пищ нянь дорад, кучеч кашта мидла, щін мед гущен важілас, дурес ішаньоцак, кемишігат коран. Талон мітянкад отвилиш каштила Лідія Даніловна Чов'юрова. Муртес, коди пожішоне борд єдес, Кумі шілан кивнемес, да кипадесіес пашкет ота єнежес. Чужлес Лідія Чов'юрова куламден район садіреванне шіктен, уджі чим'яан, ньолет кагаан. Соми каштивле сиюлищ Валентіна Чоїс. Мамлен вели від челядь, куїм пій і кикнив. Лідія Чов'юрова ньоледен кага, ме вітет, ме ме чайчет. І артма ми сіджімо ім'ян челядь дырща, Олемис чойка дволе меча шуда, меча кокні, меча празнічне, кочуласне, да, долит. Сі век мене вели оцаще, сі в основному вели уджали щоки дучсе, піс, вак іскали, піс подкадли, а ми косиніка будемо мене горца уч, джочишкан, да, посудамичкалан торво, це чому учсе вели юкома. Школа по Малембирин Мунус Ліда Чов'юрова величини Сыктывкара. Музикальне училище. Секі сія із тоднотне грамота озна велику шила лощедлине. Но величини косьєми спирвили. Та понда Лідія Даніловна помала Лінінградин Римське Корсаковніма консерваторія. І бир вове комімуа. Уджала хормейстерен да веледишен. Но кучем кокаткуласт мишті муна величанине ще телевідіння виле звукорежиссёрен. А се ще, как ямыз да садвоя спомащиганнін, бир вове родне училище. Бурач секіні не бочте з аздора свілечини єн ві атомінік зонка аз. Саша Кузнєцовес. Ми тут маші що сук маші, як ям за скак ям своїн, школа вілечим бігін, ми локти послушані філармоніян вила ансамбль аз як я, но сіве сам ми алди свілечана, ми не сечі збочні, но послушані вили Лідія Даніловна Чов'юрова, код вили вочте вили відділенні комі республіканські училищі іскусствен. От сіє ми не сечі бочтіся. Александр Кузнецовли, Лідія Даніловна Лої Веледищен і Медмамен. Буркив є наші з учительця Каштила Бидлун. Лідія Чов'юрова лишіланків є сепарма сазон є щілене бит концерт вилен. Касси,
Перестройка Каде і заводічіс Лідія Даніловна Ланцич Шущана Кипале. Народний хор отдіління подувилин – це якотер та давочта коміщу лан ансамбль. Става ще скужам лунса щамса, да радійтем се ще тени взомле. Єн бя віле дичли щуч сену едене і лене. Там інда воен, у нашили шпєти стая котерищ. Та я зеву на покоління медажок верми лиддіни з сивеснами, но кузь від вот, а вот ірас є покоління слен мита вели студент, я сас мита помалісна. От кузь від вот чежи бидво вели випуск, бидво котка помалісна, кушамка курс яс, но вели уджичик курс яс, і чеджик посніджик курс яс велісна. Ну от наставни служили на ані коди культура, ан коди кані Вера Булишева, Вера Кінєва. Сія зев, конечно, тоді свіла дись вели. Тому що помолись зев тетсана позже шуни Ленінградської консерваторії сиводжин вели зев сишам примір яс інтересний педагог яс композитор яс і конечно сі ачіс теж чес касі слони виладжик лептини рівкач шуни престижса консерваторія. Кокямис да своя спома уджис да оламис Лідія Чуюрова ланпуис. Симинда торколи судіт невичне. Ци є котрити район Сагажяс, корща шікца єн біатом войтерес, да віле динаєс щивни, йоктини, лони прами йозен. Силен бордулищ уджит да пачки туя п'яте республікаса шонди бангаж. Лідія Даніловна, із ловщик, а чуштис шонди бангаж са свеснами. З яйона мурщіс, пещіс, медим коміш ланкуяс, виль, кушам качужам бан, ще лоус, і ми дам чужусні вилічі ланковіяс. Ець виліч сіє бордялес, уникатча коміші ланковіяс. Ми вели репетиція у нас, корс є шурсик, ми що, як я ми засуті під воїн, сіє куклум стадіону на репетируйтесне, і сіє мучце ець додли. І чи тіксе чанувка, ну побастане, Шарки семинарки сусід Лов'ян, з фонограмма сиковорсни, ставив свили Лов'ян, і кучість є озмуч, ведь пучкоть, будь який вичитан з цього навчання, пучкоть це чим їм, а сі лунтер, войбит. Та яка ж тилан рите, у напиш, да буркив пожі скивне. Мука би спас їсне, ми Лідія Даніловна ач. Сі яка да з комінога шила дес, комі шилан кив'їс езивов. Композитор яс Йонаса Езильне діжне вильшилан яс. Єн біань віщемен віщеском і пєшня весна. Силем вели уджит косєм, діжним міча, да мила шилат бит комі йоска сащіланле. Еста юдіт. Лідія Даніловна. На що куди віщес, на тай лише тоді семен силен мати саясес. Киш вонін, Лідія Чуюрова або міянкель. На силен шиланки в'ясес. Яр югут шонти, шонтен міянес. Боже, нам ще.